Лабрадор, вівчарки і малінуа. Всі вони – службові собаки, які разом з інструкторами працюють у кінологічних командах у різних силових відомствах України – поліції, прикордонній та кримінально-виконавчій службах. У Хмельницький приїхали 12 кінологічних команд різних відомств України. Загалом існує 120 кінологічних команд. Усіх їх готували у департаменті спеціалізованої підготовки та кінологічного забезпечення, що в Хмельницькому. Він – єдиний в Україні. Лабрадору-ретриверу Балу – 15 місяців. Кінолог Максим Іхтіярів з Дніпропетровської митниці віддає команди російською. Каже, пес його розуміє. Вони будь-яку мову розуміють, тому що вони реагують на інтонацію, з якою говориш. І це на будь-якій мові, як сидіти, сказати як на російсько-українській, як на фінській, то собака буде виконувати це. Головна якість у службової собаки потрібна, щоб була прагнення до гри з хазяєм апортувальним предметом. Це головне буде. Якщо собака кинеш апорта, вона не побіжить, не заінтересована, то з нею працювати дуже важко. Складно буде. І такі собаки не допускаються до роботи. Артем Перевозник спілкується зі своїм чотирилапим помічником німецькою. Щойно Форт отримав наказ шукати наркотики. Гості з Фінляндії, співробітники кінологічного центру фінської митниці, роздивляються знайдений в автівці пакунок. Я змотивував собаку, запустив її на автомобіль, і вона за моєю рукою, за моїми жестами почала працювати носом на нюх. Все, і дуже просто. Він знайшов шукану речовину. Собаці дається одна спеціалізація, тому що, наприклад, тільки запахів вибухівки є 12, якщо наркотиків є 6. Це дуже складно для собаки працювати на нюх, задумуватись про те, що він зараз щось должен знайти, обозначить мені це. Це для нього є дуже сильна мозгова активність. Семінар для обміну досвідом у Хмельницькому влаштували за ініціативи митних служб України та Фінляндії. Кінолог Сергій Гайдук каже, досвід іноземців для нього та колег корисний. Ми почали в Україні використовувати вже 2-3 роки. В результаті наших поїздок в Чехію, Німеччину, Сполучені Штати Америки ми побачили їхні передові кращі методики. Нам, в принципі, це сподобалося. Воно з практичної точки зору нам повністю підійшло, і ми почали використовувати себе в Україні. Працюю сам собакою. У мене є свій собака з німецької овчарки Лорд, з яким я в 2015 році проходив підготовку знову ж таки в Чехії протягом 3 місяців. І в середньому я скажу, наш відділ біля 100 собак щорічно випускаємо тут в нашому департаменті. Нині у цьому департаменті навчають майже 30 собак, які згодом стануть членами кінологічних команд. На відміну від фінських колег, тут займаються з різними породами. У Фінляндії ж з кінологами працюють переважно лабрадори. Митні служби Фінляндської республіки використовуються ще й готуються службові собаки по пошуку вибухівки. В Державній фіскальній службі не готуємо ми пошуку вибухівки, тому що працюємо в зоні пунктах пропуска, де ще разом з нами працює Державна прикордонна служба, в яких є підготовлені собаки по пошуку вибухівки. А також відмінність про терміни підготовки. Якщо у нас первинна підготовка на протязі 1 місяця, це 4 неділі, то у них на протязі 12 неділі це 3 місяці підготовка. Познайомилися з діяльністю цього центру, і це вражає. Це дуже добре організовано і професійно. У нас набагато менше службових собак, і ми більше працюємо у реальних умовах. У жовтні хмельницькі кінологи поїдуть для обміну досвідом у Фінляндію. Ірина Аріон, Дем'ян Цегольник, новини Поділля Центр.